Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Лісові гостинці. І сьогодні пропоную приготувати смачну качечку з овочами. У мене ось така молоденька, невеличка домашня качечка. Я її вимочила попередньо у чистій водичці і спершу протираю насухо паперовим рушничком. Гарненько промакую зверху та зсередини, щоб була сухенька. І тепер хочу замаринувати. Беру сіль, свіжомелений перчик, хмелі сунелі, змішую все докупки. Детальніше все розпишу в описі під відео. Набір спецій у мене сьогодні мінімальний, але цього буде більш ніж достатньо. І тепер ось так щільно буду втирати спеції у качечку. Стараюсь ніби продряпати чуть шкірочку, щоб вона добренько просочила спеціями. Натираю з усіх сторін і всередині також протру. Масажую з усіх бочків, втираю все добренько. Ось так. Все готово. І тепер хочу залишити на 2 годинки промаринуватись. Для цього загортаю щільненько у харчову плівку і поки відкладу у холодильник. А тим часом буду готувати овочі, які хочу приготувати разом з качкою. Ось так цупко замотала, беру форму для випічки, підготувала овочі, гарбузик пластинками, морквичку напівкільцями нарізала, а також четвертинками кілець цибульку. Тепер буду робити таку овочеву подушку для своєї качечки. Для цього на низ викладаю гарбуз, закладаю ним усе дно, ще трішки приправлю тими ж спеціями. Ось так. Зверху додаю моркву, як завжди, овочі у мене домашні. Хочу, щоб було не тільки смачно, а й корисно. Присипаю цибулькою. Додам ще сушений чесничок. Свіжих у гарячих стравах не використовую зазвичай. Більше користуюсь саме сушеним. Дістаю вже замариновану качечку. Вона вже гарненько вібрала у себе всі спеції. Хочу нафарширувати її ще яблучками. Я їх трішки промокнула в яблучному оцеті. І ось так всерединку викладаю з обох сторін. У мене 3 невеличкі яблучка. Щільненько все заложила. Ось такі беру. Зелененькі, тверденькі, кисло-солодкі, звичайні домашні яблучка. Перекладаю свою качечку у форму, прямо зверху на овочі, ось так. І тепер підгортую картопельку. Вибрала таку невеличку, посипаю ще спеціями, котрі залишилися. Гарненько все перемішую, щоб спеції рівномірно огорнули всю картоплю. І викладаю у форму по бочках. Ось так виклала усю. Зверху ще додаю моркву, цибульку. Гарненько викладаю та накрию фольгою. Ось так загортаю, роблю таку кришечку з фольги. І ось виходить така смакота і красота. Тепер буду запікати у духовці 2 години при температурі 220 градусів. Час минув, форму зі стравою дістала та змащу зверху ще домашньою сметанкою. Буквально 3 столові ложечки.
сметана додасть м'якості страві і буде дуже-дуже смачно. А тоді поставлю ще запікати. Накривати вже не буду. Температуру зменшу до 200 градусів приблизно на 20 хвилин. І ось страва моя готова. Неймовірний аромат стоїть у будинку. Овочі стали м'якесенькими, гарно пропеклися. Буду перекладати качку з овочами на велику тарілку. Кожен овоч віддав свої пахощі, картопелька залишилась ціленькою, не розвалюється. Стараюсь все зробити красиво. Сьогодні неділя, вихідний. Маємо чудову нагоду посидіти за столом усією сім'єю, за теплою розмовою та смачною стравою, порадитись, скласти плани на наступний тиждень та просто насолодитись сімейним затишком. Ось так викладаю все, поливаю ще зверху овочевою підливочкою зі сметанкою, а там і гарно розварений гарбузик. І ось така недільна страва у мене вийшла. Зверху ще посиплю зеленню. У мене це зелена цибулька з петрушечкою. Качку я запікаю по-різному. Сьогодні показала один зі своїх варіантів. У наступних відео покажу ще декілька методів. А сьогодні щиро зичу вам гарних вихідних, сімейних. Нехай ваші родини будуть міцними, домівочки затишними, а страви смачними. І до зустрічі!